Доброго вечора, вітаю вас на телеканалі Миколаїв в ефірі телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісова. Далі коротко про головне. Спроба створити у Миколаєві наглядову раду, яка б контролювала діяльність влади, завершилася сварками між активістами. Миколаєвець отримав удар ножем за зауваження прихильнику руського міра. У Миколаєві нарешті прибрали залишки постаменту Леніна. У місті відбувся другий міжнародний турнір із змішаних єдиноборств пам'яті загиблих миколаївців в антитерористичній операції. Миколаївським активістам так і не вдалося створити колегіальний орган, який мав контролювати діяльність представників державної влади та місцевого самоврядування. Чому активісти різних громадських організацій не дійшли спільної згоди та чим завершилась їх зустріч у сюжеті Дениса Костенко? Для участі у зібранні зареєструвало 150 осіб. Більшість з них представляли відомі у Миколаєві громадські організації, волонтерські групи та активісти, представники об'єднань підприємців тощо. Це була спроба об'єднати громадських діячів навколо одного органу, який мав би здійснювати контроль діяльності державних чиновників та депутатів. Сегодня мы попробуем первый раз собраться всей общественностью и попробовать сформировать первый коллегиальный орган, который может работать и который будет подотчетен, самое главное, общественности, а не кому-то эфемерному. Організаційний комітет розпочав свою роботу без порушень, дотримались формальних процедур, обрали голову, секретаря та лічильну комісію. Все робилось під протокол. Результатом засідань мало бути затвердження складу колегіального органу. Формат работы этого органа пока не определен. И сегодня мы должны выбрать тех людей, которые этот формат доведут до логического конца, и он будет принят в этой сессионной зале, эти люди будут работать. Значит, у нас есть ряд вопросов. Это касается работы этого органа, отчетности его и срока избрания. На розгляд громади було запропоновано два проекти роботи майбутнього колегіального органу. Один від громадської організації «Миколаївсос». Її члени запропонували створити раду громадського контролю в складі 20 осіб, які повинні працювати виключно на волонтерських засадах. Другий – від громадської організації «Альянс демократично-правового руху», який підготувався більш ретельно, адже їх проект був добре опрацьований. Людей в даній комісії ми бачимо тільки професіоналів, тільки фахівців своєї справи, це і напрямок медицини, освіти. Бо якщо ми хочемо розвивати та щось міняти в даних сферах або контролювати дані процеси, це повинні робити професійні люди. Нашій організації був написаний даний проект. Даний проект приймає участь у міжнародному гранді під назвою «Будуємо мости демократизації». Однак вже на стадії обговорення проєктів не змогли дійти згоди. В хід пішли образи та крики. Зал засідання почали покидати волонтери, підприємці, активісти. А ті, хто залишились, під головуванням Ольги Вербицької перереєстрували учасників засідання і без зайвих активістів ухвалили склад майбутнього оргкомітету, що має здійснювати контроль діяльності наглядової ради при облдержадміністрації та обласній раді. Щоправда, легітимність таких дій ще має надати юристи. Слід зазначити, що це найбільше зібрання за всю історію громадського руху в Миколаєві. Однак з ідеологічних міркувань люди були не готові чути один одного. Денис Костенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Пікет біля головного управління Національної поліції. Жителі та депутати села Крива Балка Миколаївського району висловили своє обурення стосовно пресингу на них з боку влади і бездіяльності поліції. Конфлікт навколо свердловини в селі Петрівка вийшов далеко за межі села. Нагадаємо, в результаті бійки між місцевими жителями та робітниками житлово-комунального підприємства «Мрія» отримав травму голови, але все одно був заарештований директор підприємства Федір Мухарський. В даний момент Федір Мухарський знаходиться в БСМП, в нашій лікарні. Він дуже сильно побитий, у нього проломлена голова, в нього зламана рука, він дуже погано себе почуває. А ті люди, яких він нібито побив, в даний момент громлять сільську раду в селі Петровка. Вони покалічені Мухарським, але знаходять в собі сили з палками, з дрючками громити сільську раду. Депутати районної ради та волонтери звинуватили поліцію в бездіяльності та однобічній агресії. На написані заяви до місцевих правозахисних органів ніхто не відреагував, як і на побої, засвідчені судмедекспертизою.
Сьогодні ми прагнемо, щоб нас почули, щоб міліція перестала. Бо, розумієте, до сих пір, вчора, позавчора, людей, які постраждали від рук міліції в Кривій Балці, їх залякують, їм дзвонять. Кажуть, що вони будуть дуже страждати, якщо вони спробують свідчити проти міліції. Те, що зараз відбувається, на мій погляд, це є тиском на волонтерів. Ми зараз почали заважати цій владі, так як і добровольці. Хоч моя роль, наприклад, дуже маленька, як я сказала. В чому це проявляється? На нас скують саме це слово різні організації. Мені шкода, що таке робиться в країні, але я вважаю, що відступати не будемо. Потрохи будемо боротися і захищатися. І мені приємно, що зараз підійшли люди, які мають такі ж погляди, як і я. Пікетування біля обласного управління національної поліції не дало бажаних результатів. Тому протестуючі в складі декількох депутатів райради разом з жителями села Крива Балка перемістилися до стін будівлі прокуратури Миколаївської області. До них вийшов прокурор області Тарас Дунас, а також заступник начальника Державного управління національної поліції Артур Гаспаров. Прокурор пообіцяв ретельно розібратися в ситуації і забезпечити об'єктивне розслідування випадку в селі Петрівка. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В одному з тренажерних залів Миколаєва чоловік отримав удар ножем за те, що зробив зауваження адміністратору тренажерного залу, який був вдягнений у футболку із зображенням Путіна. Адміністратор залу кинувся із ножем на відвідувача за те, що той зробив йому зауваження. Молодий чоловік побачив, що адміністратор залу одягнений у футболку із зображенням лідера Російської Федерації і порадив йому перевдягнутися, бо у такій сорочці можна отримати стусанів. На що чоловік схопив із барної стійки ножа і кинувся на хлопця. Спритний молодик встиг вхопити ножа за леза і отримав численні травми рук. Футболки Путина в последнее время очень часто ходят, чуть ли не каждый день. Призывы к сепаратизму уже на протяжении многого времени. Очередной раз, когда я его позвал на 2 минуты, попросил, говорю, ты понимаешь, что ты делаешь? С тобой кто-то что-то случится, а потом меня обидят, потому что мне это неприятно. Ах, со мной что-то случится, пошел за барную стойку за нож. Я тут схватил, вот у меня скорая перевязала. Постраждалий Євген Бондар каже, займається у тренажерному залі вже кілька років. Останнім часом помітив, що адміністратор залу відкрито висловлює антиукраїнські погляди. На місце сварки одразу прибули співробітники патрульної поліції. Було встановлено, що адміністратора зараз на місці нету. Були устроєні розіскні роботи, опрошені працівники залу, встановлена фамілія, ім'я, отчество, год народження, а також адрес проживання. По отработці кантом 452 був обнаружений гражданин, працювали по фотографії, відповідно, він був запрошений до центрального відділу ВП ГУНП центрального району міста Миколаєва для розбирательства. Відповідно, даному гражданину також була визвана скора допомога, визвана слідчо-оперативна група, яка виконує слідчі роботи. Адміністратора залу затримали. Чоловік про свої політичні погляди мовчить. Утім, стверджує, за ніж вхопився, щоб захистити себе. Він переколовся, у нього анаболіками, ну і агресивність повищена. Почав возмущатися. Я йому сказав, щоб він покинув зал, він кинувся на мене. Я ж не какой-то политический лидер, поэтому я не призвал. Мое дело, чтобы зал работал хорошо и не было никаких проблем. А вы правда нож взяли? Мы видели, старая здоровый же, вот, поэтому надо же как-то было остановить его. Те, що Євген схопив лезо руками, врятувало його від удару у живіт. Медики обробили рани, на місці працює слідчо-оперативна група. Хто саме винен в інциденті, з'ясовує слідство. Утім, після різанини керівництво бізнес-центру, де розташовувався фітнес-клуб, попросило звільнити орендоване приміщення. Розірвав з ним відносини, да і все. Тобто анулював сьогодні договір оренди. І буду заключати зараз шукати іншого партнера, який буде передавати ці площі. Щодо політичних поглядів адміністратора тренажерного залу, постраждалий написав відповідну заяву до Служби безпеки України. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З головної площі Миколаєва почали вивозити бетонні залишки Леніна. Для того, щоб демонтувати постамент, на якому раніше стояв ідол комуністів, комунальникам знадобилось більше місяця.
Роботи проводить фірма товариства з обмеженою відповідальністю «Приватбут». Бетонна брила важить 60 тонн, тому її довелось укріпити арматурою і розпилити на три частини, оскільки в Миколаєві не знайшлося крана, здатного підняти 60-тонний постамент для подальшого навантаження на трал. Сьогодні робочі приступили до вивозу уламків радянської епохи. Нагадаємо, що демонтувати постамент Леніна розпочали ще в липні, гранітні блоки швидко прибрали, а ось бетонна конструкція не піддавалася комунальникам. Тижні її намагалися завалити. Потім планували прибрати завалений постамент ще минулого тижня, але через відсутність спеціальної техніки змогли розпочати роботи лише зараз. На території, що звільнилася після демонтажу постаменту, буде оголошений конкурс з благоустрою. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Своє професійне свято відзначають сьогодні археологи. Цікавий факт – у всьому світі воно неофіційне. Лише в Україні День археолога внесений у календар свят. Про те, яким був цьогорічний сезон у миколаївських археологів, дізналась наша знімальна група. Археологи вважають, що кожен сезон вдалий, адже обов'язково будуть цікаві знахідки. Спільна експедиція Національного університету імені Сухомлинського та Науково-дослідного центру Лукомор'я може похвалитись кількома, причому на різних об'єктах. В маї ми ісследували поселення в Большой Коренихе, в черті міста, де була скрита полуземлянка архаїчного часу, якраз накануні нашестя Запереона. Затем в июні місяці ми провели совместно студенти, волонтери і Миколаївський центр туризму, діти були старшокласники, експедицію возле села Рибаковка, це поселення Вікторовка. Там виявили ритуальний зольник, під час розкопок якого знайшли статуетку вепра – символ бога Геракла. А біля села Кам'янка знайшли римський табір. Так, дійсно, південь України свого часу входив до складу Римської імперії. Але, як говорять археологи, ці знахідки ще треба осмислювати, поки триває реставрація. Завершився 26-й сезон розкопок городища «Дикий сад». Він теж не залишився без знахідок. Там працювали протягом липня. Нагадаємо, що тривають роботи зі створення музею під відкритим небом. На сьогодні розкопано 50 об'єктів городища. Було вскрите приміщення мастера по обробці рога і кості з дуже складною системою кладки, системами ям, з дуже цікавими находками, і кам'яні, і костяні, і бронзове украшення було знайдено в одній з ям, жінське. Бронзова намистина, швидше за все, була загублена власницею. А от костяні котушка для ниток та майже готовий виріб з рогу могли бути жертвами давнім богам. Остаточної думки ще немає. Ще про один об'єкт не слід забувати – острів Березань. І тут теж неочікувана знахідка. Теж були продовжені там дослідження архаїчного часу, а на верхніх слоях було обнаружено масове захоронення людських скелетів. По всій видимості, це середньовіков'я, епоха Київської Русі, може бути десь так 9-10 століття. І ці знахідки поки обробляються, збирається матеріал. Остаточні висновки по всім експедиціям на Миколаївщині стануть доступними широкому загалу взимку. Адже деякі експедиції ще тривають, та й вивчення артефактів може зробити додаткові сюрпризи науковцям. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Екскурсія містом мертвих. Миколаївський краєзнавець Тетяна Губська запросила на екскурсію миколаївським некрополем. Старе кладовище молодше Миколаєва лише на 20 років. В якому стані перебуває історичний об'єкт, знають наші кореспонденти. Старе кладовище, а точніше те, що від нього залишилось, займає близько 65 гектарів землі. На його території захоронено багато відомих на той час людей. Офіційно його закрили ще у 1972 році. Люди мої дорогі, тут лежить 400 тисяч людей, плюс-мінус 50 тисяч, як страшно звучить така от, да, от статистика. Було 5 кладбищ офіційних, на сьогоднішній день тільки одне кладбище, його називають Старорусське, неправильно. Це старе християнське кладбище міста Миколаєва, тут католики, православні і лютерані лежать, але нет міра їх праху. Після закриття з кладовища зняли охорону. Сприятливі умови для мародерства і вандалізму зробили свою справу. Наразі могили, до яких грабіжники ще не встигли дістатися, можна перерахувати на пальцях. Історія Миколаєва здебільшого написана людьми, похованими саме тут.
В последнее время очень много появляется статей в интернете по истории города, и я прожил здесь с самого детства. Для себя только с возрастом начинаешь ценить и понимать исторические события, которые здесь, ну, имели место, и это не отвлеченное, это вот то, что среди люди, которые жили здесь, создавали здесь, строили город. Интересная история нашего города, старые страницы более, эта экскурсия очень интересная, и экскурсовод очень интересный, всем советую, как бы, люди, не забывайте свою историю, в общем, надо развиваться, надо немножко знать, чтобы прошлое, щоб в будущем не повторять каких-то своїх ошибок. Наразі подейкують, мов влада хоче зрівняти з землею сторінку історії і передати цю територію для зведення нових споруд. Але городяни мають своє бачення ситуації. Приведя в порядок, сделав это туристическим маршрутом, наверное, было бы больше пользы, чем просто выровнять и там, заработать на сдаче металлолома или чего-то. Ну, я считаю, что это наше, как бы, наследие, это наша история, и поэтому это очень, как бы, надо быть вандалом, чтобы все это убрать. Надо искать какие-то варианты развития. И садить круглый стол, ставить, пусть будут какие-то переговоры, решать этот вопрос. Тож поки одна сторона бачить в кладовище майданчик для будівництва, а інша – архітектурну пам'ятку, городяни можуть відвідати старе кладовище, яке зберігає багато цікавого та загадкового. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві символічними нагородами до 25-річчя Незалежності України відзначили благодійників. Подробиці далі у сюжеті. Ідея нагородити миколаївських благодійників, які допомагають всім, хто цього потребує, виникла декілька місяців тому. Спеціально для цієї події виготовили відзнаки та медалі. Як напоминання кожному із нас про те, що ми вместе, ми єдині, ми друзі, ми єдиномишленники, ми, звісно, считаем своей обязанностью и своим долгом отметить вот таких людей. Это замечательные люди, о которых должны знать остальные. И правду говорят, что чем больше нас, тем меньше их. То есть чем больше людей милосердных, тем меньше людей немилосердных. Таким відзнакам волонтери радіють, втім кажуть, робити добрі справи треба від душі. Тому допомагають і грошима, і продуктами харчування, і речами. Не задля нагород це роблю, але ж такі нагороди, особливо від волонтерського руху, від тих волонтерів, які є, ну, такою зв'язуючою ланкою, які є на сьогодні таким братством великим, які один одного вже всі знають, хто до кого їздить, хто кому що возить і хто чим займається. Останні два роки усі сили волонтерів були спрямовані на потреби військовослужбовців. Неодноразово багатотонні вантажі гуманітарної допомоги відправлялися до зони проведення антитерористичної операції. Тут на місці закупляли та передавали необхідні ліки для військового шпиталю. Каждое добро должно быть оценено, потому что вот мы ездили в АТО, помогали, собирали ребятам, медикаменты возили. Это было очень важно тоже, потому что много было раненых, помогали этим раненым, вот, провозили продукты, организовывали по школам акции. Ребята там собирали в школах рисунки детские, письма для солдат, отвозили это все в зону АТО. Миколаївські волонтери та благодійники і надалі за потреби будуть допомагати та закликають всіх небайдужих бути милосердними. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств «Дорогу нескореним». Захід присвячений усім миколаївцям, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Турнір з ММА «Дорогу нескореним» відбувається другий рік поспіль. Його організовують в річницю загибелі Андрія Балагана, який загинув під Мар'їнкою 2014 року. Оскільки Андрій служив в батальйоні «Азов», основними організаторами заходу і ідейними натхненниками проведення турніру стали його побратими. Зараз ми вже вирішили, що доцільніше його переформатувати і зробити пам'яті всіх воїнів АТО, які захищали нашу батьківщину. Першим відкривати змагання випала честь Велі Шахмамедову. Хлопцю лише 15, але він вже виступає у професійній лізі. Це більш волнительно, ніж звичайні змагання. Ці волнення чуть перебивають те, що вже не перше змагання, і, ну, якби, до цього готовий.
У турнірі зі змішаних єдиноборств «Дорогу не скороним» вперше брали участь запрошені гості з Європи, зокрема з Польщі, Румунії, Молдови, а також кращі українські спортсмени, які не з чуток знають про ситуацію на сході нашої держави. Серед цих людей є, звісно, мої знайомі. Вони будуть тримати за мене кулаки. В організації турніру допомогу надала громадська організація «Оберіг», Ліга ММА «Юкрейн» і ММА «Клаб Миколаєва», також меценати. Протягом змагань ви побачите 13 поєдинків, два з яких будуть серед юніорів за аматорськими правилами, та інші 11 будуть за професійними правилами. Нагадаємо, що Андрій Балаган народився в Москві і жив в Росії тривалий час, але через політичні переслідування і проукраїнську позицію був змушений переїхати до України. У червні цього року посмертно його нагородили медаллю «Народний герой України», а в травні у Миколаєві з'явилась вулиця імені Андрія. Наталія Якубсон, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Використовувати систему «Прозоро» зобов'язані всі місцеві органи влади, комунальні підприємства та інші організації, які використовують кошти платників податків. Сьогодні по всій Україні активно проводять тренінги для засобів масової інформації, влади та бізнесу, аби допомогти розібратись у системі та володіти навичками користування. На тренінгу побували і наші журналісти. В Україні з 1 серпня цього року всі державні закупівлі здійснюються через систему «Прозоро». Повний перехід на електронну систему означає, що відтепер всі тендери, які перевищують порогові значення, повинні проводитися відкрито. Система має безліч плюсів. Будь-яка людина, представник ЗМІ чи громадськість можуть бути віртуально присутніми на закупівлі. Спроба провести корумпований тендер одразу набуває розголосу. Система назавжди зберігає історію редагувань та дає можливість подивитись видалені документи тощо. Вправно працювати із системою навчили і миколаївських активістів та журналістів. Очень топовое, скажем так, событие, потому что приезжают с Министерства экономического развития и торговли наши реформаторы системы «Прозоро». Они будут показывать и рассказывать про то, как именно работает система «Прозоро» в направлении открытости, в направлении того действительно шага, который называется реформа. Започаткували її небайдужі волонтери. Історія йде ще від початку подій на Майдані з 2014 року. Подібні тренінги проводять в Україні вже близько півтора року. Тренінги подібного характеру вже відбулись у Харкові та Одесі. Окрім журналістів та громадських активістів, тренінг проведуть і для бізнесу та влади міста. Це дві різних цільових аудиторії, для яких, в принципі, «Прозоро» є інструментом для когось заробляти гроші, це для бізнесу, і для когось працювати, контролювати владу, дивитись, як проводяться державні тендери, і робити журналістські розслідження, якщо ми побачили, що ці тендери проведені якось неналежним чином, або недостатньо ефективно, або там є ризик корупційною складовою. Як кажуть самі організатори, найкращі контролери – це конкуренти. Випадків, де намагались проводити торги з відкатами або з кумами, родичами, друзями – безліч. Але система «Прозоро» вчасно виключає можливості здійснювати всю процедуру закупівлі до кінця. Таким чином кожен може контролювати, спостерігати або знаходити корупційні закупівлі, тим самим допомагаючи знищити корупцію в Україні. Юлія Анісімова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Центр Миколаєва заполонили велосипедисти. На Інгульському узвозі відбувся цікавий флешмоб. Детальніше в нашому сюжеті. Захід можна поділити умовно на дві частини. Спочатку відбувся велопробіг, учасники проїхалися вулицями міста, а далі безпосередньо міні-флешмоб. Ми створювали живий велосипед із наших учасників, і це все знімалося квадрокоптером. І окреме спасибо у нас агенції розвитку молоді нашого Миколаєва, да, за те, що вони предоставили, допомогли нам. Учасники були як досвідчені велосипедисти, які на своєму залізному коні проводять більшу частину дня, так і новачки. Однак і ті інші переживали, щоб було сонячно, природа не підвела. В велофлешмобі не участвував, але взагалі все було круто. Ну, дійсно, і погода порадувала, не було дождя, ми як-то їхали, теж бачили, був велопробіг, але був дощ великий. Ну, сьогодні було все супер, погода порадувала, все цікаво. На самом деле для меня все веломероприятия веселые. Как правило, заканчивается все чем-то веселым, или конкурсы, или розыгрыши, или вот сегодня мы собрали такой прекрасный велосипед, я уже хочу прийти домой и посмотреть, что из этого получилось.
Організатори велофлешмобу залучили до проєкту всіх охочих. Без підтримки він би не вдався. Дмитро допоміг з квадрокоптером. С удовольствием я пошел на это мероприятие. Приятно, что велодвижение развивается, потому что это здоровье нации, спорт, здоровый способ жизни молодежи, ну и в принципе всех жителей Николаева. Поэтому я полностью поддерживаю это движение. Всі залишили задоволені і акцією, і спілкуванням. Нарікання викликає лише одне. Якщо б зробили велодороги для велосипедистів, це було б просто, от, не знаю, щастя для мене і, мабуть, для окружаючих. Тому що дійсно багато людей за останні роки два почали замічати, що дуже багато людей катається на велосипедах. Тож велофлешмоб ще раз нагадав, велосипедисти увагою влади обділені. До речі, дорожня розмітка для велоруху покращить життя і пішоходів. Велотранспорт зникне з тротуарів. Олена Міщенко, Анна Ганжул, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Я дякую, що ви залишалися поруч з нами. Це поки що всі новини. На дану годину бережіть себе та своїх близьких. До побачення.